В Києві на одеській трасі пішохід потрапив під колеса легковика, а потім ще й під вантажівку. За попередньою версією поліцейських, чоловік сам став провокатором аварії, адже нібито перебігав трасу на 8 смуг у невстановленому місці. Їхали в Київ, Міцубісі збив чоловіка. Чоловік прилетів на нашу сторону, і ми ще мерседесом переїхали йому ноги. Перебігав з тої сторони заправки, біг сюди. Була якась можливість уникнути цього у вас? У нас ніяка, абсолютно. Водій вантажівки додає, що шансів вижити у пішохода тут не було жодних. Лікарі, які приїхали на виклик, лише зафіксували смерть. А обидва приголомшені водії давали пояснення поліцейським.